Днями архів Смілянського радіоприладного заводу змінив прописку. Усі документи людей, котрі працювали на підприємстві, починаючи з 1973 року, зібрали і привезли в гараж міськвиконкому. Таким чином звільнили територію, яку викупив новий власник. Справа в тому, що на даний момент вся територія і будівлі заводу «Оризон», вони мають вже власника, тобто вся територія разом з будівлями продана і виплачена заробітна плата, яка була в заборгованості. Ну, але ж архів тих людей, які працювали з 1973 по 2015 рік, зберігався саме на території заводу «Оризон». Стало питання про перевезення цього архіву. На даний момент у нас, в зв'язку з тим, що не відбувається сесія, ми не можемо підібрати гарне велике приміщення. Ми тимчасово забираємо архів саме сюди. Ну, от нам допомогли, звичайно, і силою, і допомога непогана з самого власника. Трішки нас підвели із стілажами, тому що пообіцяли віддати ті, що були металеві, але нам їх не віддали. Ну, але дали дерев'яні, поки що будемо з ними. Думаю, що не порушиться в нас система видачі довідок, тому що це дуже важливо, це дуже серйозна справа, це залежить від цього отримання пенсії нашими людьми, тому я думаю, що довідки вони зможуть отримати найближчим часом, як тільки ми його упорядкуємо, розставимо, і вони зможуть отримувати довідки, так як було це і раніше. Останні 4 роки, твердить Людмила Осейко, документи зберігалися неналежним чином в приміщенні колишнього заводу «Оризон», що час від часу затікало водою. Тож навіть у новому, тимчасовому, хай і не зовсім пристосованому під архів документів приміщенні, папери збережуться краще. А в майбутньому, сподівається, у Смілі таки вдасться створити електронний архів міста. Той архів, який зараз є, ну, от є вже роки, які абсолютно не потрібні. Тому що всі люди, які вже мають пенсійний вік, вони вже отримали всі довідки, він просто зберігається як архівний матеріал. Ті люди, які ще не отримали, вони будуть отримувати. І з часом, враховуючи, що з 2001 року весь у нас архів іде електронний, ну, я думаю, що він сам як такий відпаде, оцей паперовий. Ну, це моя думка, тому що дійсно з 2001 року вже всі, хто працює, вони занесені в електронний архів. Немає необхідності десь ходити і шукати свої документи. Ці документи зберігатимуться окремо чи в міському архіві? Ви його долучите? Ні, вони долучаються до міського архіву. Єдине, що ми розміщуємо тут, тому що там вже у нас місця абсолютно немає. Це якби у нас районний архів своє приміщення десь знайшов і вибрався, то ми б змогли якось розширити її вже в самому архіві нашому міському розмістити ці документи. Але їх дуже багато, їх десь близько 10 тисяч, це дуже велика. Ну, будемо намагатися їх влаштувати комфортно, щоб було зручно їх з ними працювати.